in vita. Sie sehr schaust im Mist. Boah. Реально просто ти я поставила карту, у мене стоїть там карта. Люди, можемо продовжити на карту. Боже, Ігор. Блін. Я виходжу, я зараз вийду в топ-50, то ви знаєте, що це буде? Ви знаєте, що це буде? Боже. А, я в шоці, 65. Красава, Ігор. Це просто хлопці. Ти нам затанцюєш? Так. Так, все на роботі. Ні, я працюю. Працюю. У мене конференція проводить. Відео яке? Бісить. Та. То що, можна вже рахувати переможниця? Ой, переможника Ігора? Чи ні? Та. Не спіши так. То все. Хто тут приб'є там? А що отримує переможниця? Іду на каву.
Na torre. Так. Тишина. Можу говорити. Я без кріяночки. Музика.